Я би, наприклад, її назвала все-таки Вікторія, так як мама називалася. Можливо, ця мама подумається. Вона маленька, з ростом 44, 2,4 – це досить малесенька дитина. Дівчинка, від якої відмовилася мати, доношена та здорова. Їй 5 діб. До кінця тижня дитина перебуватиме у відділенні неонатального догляду новонароджених, каже завідувачка цього відділення Наталя Бадюк. П'ятниця вони в нас, ми її переведемо в обласну дитячу лікарню, і там вона пройде вже повний комплекс обстежень, і тоді вже формується весь пакет документів. Дуже спокійна, тиха дитинка, поїла і спить. Тобто я від неї ще навіть при огляді навіть плачу не чула. За словами Наталії Бадюк, дівчинку привезли в брудному рушнику. Одяг і памперси їй надали породілі. Нам потрібна суміш НАН-одиничка, НАН-Оптіпро-одиничка. Нам потрібні вологі серветки, дитячий крем потрібен, олійка дитяча потрібна, ну і одягу, одіялку ми маємо. З тим, щоб дати ковдрочку, ми теж маємо, комбінезон ми теж її знайшли, але пару цих комбінезончиків малесеньких, бодіки. Ця дівчинка – третя дитина, від якої відмовилася 31-річна тернополянка, каже медична директорка пологового будинку другої міської лікарні Ольга Сидорчук. Була викликана поліція, яка встановила її особу. Тобто ми знаємо прізвище жінки, ми маємо її дані. Виявилося, що вона вже шостий раз народжувала, і в нас вона неодноразово вже народжувала і залишала, відмовлялася від своїх новонароджених дітей. Згідно з даних вже паспортного стола і даних поліції, в неї є місце реєстрації. В нас в Тернополі. Вона відмовилася в той момент, як її сюди привезли. І зразу з приймального відділу вона пішла, після зустрічі з поліцією, вона самовільно покинула лікувальний заклад. Із пологового будинку дівчинку переведуть до обласної дитячої лікарні. Там вона перебуватиме місяць. Потім її відвезуть у будинок малюка, каже Ольга Сидорчук. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.